Друзі, привіт! Сьогодні буде відео з порожніми баночками, останнє за цей рік, баночки за грудень місяць. Якщо вам цікаво, чим ми користувалися, що сподобалось, що ні, що би ми повторили знову, то продовжуйте перегляд. В собаки скінчились мультивітаміни і мінерали від Charlie & Frank, які ми придбали на iHerb. Тут 60 штук, 180 грам, давала по одній в день. Собака в мене важить 6,5 кілограм. Завжди хороші терміни придатності. Ці були до 9-24. Постійно на них бувають якісь знижки. Можна придбати по хорошій ціні, покласти в запас і використати тоді, коли потрібно, наприклад, взимку. Це в нас вже третя чи четверта баночка. Дуже смачні цукерки від Happy Baby зі смаком полуничного йогурту. Тут 28 грам, їх ми отримали в подарунок. Хотіла знов повторити, але немає в наявності на сайті ні таких, ні ягідних. Хороший склад, цукру тут всього-навсього 4 грама. Якщо б була більша упаковка, то замовила її. Будемо повторювати тоді, коли з'являться в наявності. В дитини скінчився вітамін D3 від Natural Factors, 90 гелевих капсул, приймати по одній в день, дозування 2000 одиниць, це профілактичне, завжди восени і взимку дитина в мене його приймає. Також для кращого засвоювання тут міститься льняна олія 200 мг. Далі. Яблучний оцет від Chapter 6, 60 жувальних цукерок, дуже сподобався смак. Замовляла з розділу пробників по хорошій ціні, без знижки ціна дуже висока. Зараз замовила, як я вже показувала, ще від іншого виробника, теж в цукерках, тому що сподобався цей. Сподіваюся, що інший буде не гірше. Якщо побачите по якійсь знижці, то рекомендую спробувати. В нас з чоловіком скінчився вітамін D3 в дозуванні 5000 одиниць від California Gold Nutrition, 90 гелевих капсул. Теж часто буває на нього знижка, можна його придбати навіть за ціною 1 долар. Часто таке буває, і я саме по такій ціні і замовляю. Дуже хорошої якості, хоч і недорогий, і перевірений аналізами, дійсно підіймає рівень вітаміну D3. Омега-3 в дитини скінчилась від Healthy Nation, тут 120 було капсул, 300 мг, приймати потрібно було по одні капсулі, але вона приймала по дві. Маленьке тут дозування самої EPA і DHA. Повторювати таку омегу не будемо. Її ми замовляли тоді, коли не було можливості замовляти на iHerb. Мило від Mild by Nature з манго та куркуміном. Тут 141 грам, вже ним користуємось. Приємний аромат, сподобалось, мило м'яке, великий об'єм і замовили по дуже хорошій ціні його. Рекомендую. Від Essence & Co. Oriflame скінчився лосьйон для рук і тіла. Ви його постійно бачите в моїх замовленнях, тут об'єм 300 мл. Приємні аромати. Добре зволожує і живить шкіру, швидко вбирається, не залишає ніякої липкості. Постійно замовляю, ще раз повторюсь, і буду замовляти, тому що дуже подобається. Я ще поки не знайшла на iHerb лосьйона для тіла, який би був по якості кращим, ніж лосьйони від Oriflame. Квірцетін Ліпоміцел Матрікс від Natural Factors, 30 капсул в баночці, приймати по одній в день. Тут 250 мг, рекомендую для підтримки імунітету в боротьбі з коронавірусом від алергії. Дуже великий спектр дії цієї добавки, теж в нас постійно є в запасі такий.
Пробник тоніка, зелений чай від Істрі. Тут було 20 мл. Цей тонер був в косметичці краси Zeihör. Приємний, сподобався. Можливо, бо замовила і повнорозмірну версію. Дуже гарний засіб для вмивання від It's Skin. Банан тут намальований, але особливо не було якогось такого аромату. Дуже добре очищував шкіру, не пересушував. І економічний, тому що потрібно невеличку горошину для того, щоб вмити обличчя. Я користувалася ним не менше, ніж 3 місяці. І дитина моя теж іноді користувалася. Сподобався, його би повторила. Від Valor шоколад 70% какао з апельсином. Тут 100 грам, хороший шоколад, але поки Zeihör не замовляємо, тому що на нього дуже високі ціни. І ще теж від Valor, але цей з карамелю і морською сіллю, теж 100 грам. Шоколад, який мені дуже сподобався, але я його купляла в АТБ, і якщо захочеться щось солодкого, то буду його брати. Це Millennium 99% какао. Для тих, хто любить гіркий шоколад, рекомендую спробувати, тому що тут хороший склад, містить в собі небагато цукру. І з тих видів шоколаду, що я бачила в нас в продажу, цей для мене виявився найкращим. Пакетик з-під солі, про яку я знімала окреме відео, дуже-дуже рекомендую. Я вже казала, це натуральний релакс, приємні відчуття. В нас дуже часто вимикають воду, не буває світла по 12 годин в день, і разом зі своїм світлом в нас вимикається вода. І коли вода з'являється, хочеться зняти стрес і прийняти ванну з такою сіллю. Це дуже допомагає, приємні аромати, приємні відчуття, приємний стан шкіри після того, як приймаю ванну. Обов'язково повторю, теж дуже-дуже-дуже рідко бачу, що з'являється в наявності сіль Zeihör. Якщо вам цікаво, то посилання дивіться в попередньому відео. Про цю соль я зняла окреме відео. Гель для душу Discover. Теж ви його постійно бачите в моїх порожніх баночках. California Beach, пляжі Каліфорнії, 250 мл. Густий гель, приємний свіжий аромат. Використовуємо як рідке мило. Подобається, демократична ціна. Якщо буде ще в каталозі, обов'язково будемо повторювати. Ще є такі в запасі. Маска тканева для обличчя від MediHeal, зволожуюча, ампульна з гіалуроновою кислотою. Від MediHeal всі маски мені подобаються. Я постійно їх замовляю, коли бувають знижки. Для мене це одні з найкращих на сайті, але я поки що небагато пробувала. Пробник крему Йоб, це корейська косметика, ліфтінг крем. Не сподобався він мені, дуже жирний, дуже щільна в нього текстура. Я його використала на декольте, не знаю, чи є ще такі у продажу, але не повторила би знову. Шампунь від Oriflame для активації росту волос Hair X. Тут 250 мл. Не сподобався, викликав подразнення шкіри голови. І мені, в принципі, майже всі шампуні від Oriflame не підходять, тому
Напевно, вже є оновлена версія, але не замовлю ні в оновленій версії, ні в якій більше серії HRX, тому що вони мені просто не підходять. Можливо, комусь подобаються. Від Kundal – це шампунь, який ми замовляли на iHerb. Мед і макадамія – 100 мл пробник. Він дуже сподобався. Дуже м'яко очищував і волосся, і шкіру голови, не пересушував, і довго волосся було свіжим, гелева текстура. Вже таки я повторила в більшому об'ємі, тому що побачила, що на нього була хороша ціна. Зараз іде розпродаж на iHerb зимовий, і там на багато косметичних продуктів є знижка мінус 60%. Товари дуже швидко закінчуються. Якщо вам щось потрібно з косметики, то рекомендую придивитись. Перша коробочка з порожніми баночками скінчилась. Це буде перша частина відео. Далі буде друга частина, щоб відео не було сильно довгим. Рекомендую дивитись далі, якщо вам сподобалось.